У Німеччині під час тренувального польоту розбились два винищувачі «Єврофайтер». Катастрофа сталася у північно-східній землі Макленбург, Передня Померанія. За даними видання, два винищувачі зіштовхнулись в повітрі під час польоту і розбились. Цю інформацію підтвердили в Міністерстві внутрішніх справ та Бундесвері. Кажуть, що пілоти встигли катапультуватись. Інцидент стався близько півдня за місцевим часом, за 30 кілометрів на південь від міста Гюстров. Радіостанція «Остсівел» опублікувала відео, на якому видно два стовпи диму, що здійнялися над розбитими винищувачами. На місці подій, як стверджується, почав горіти ліс, пожежу гасять рятувальники.